Справді, дорогі друзі, я радий, що ви разом з нами, що ви зараз слухаєте нас. Можливо, сьогодні, а можливо, ви будете чути нас через якийсь інший час, але я вірю, що це слово має силу дойти до ваших сердець, щоб ви зрозуміли, хто є Бог, щоб ви зрозуміли, що Бог досліджує наші серця, кожного. Щоб ви зрозуміли, а кому справді належить от твоє серце. Твоє серце. Кому воно належить? Богу чи ні? Чи ти віруєш, чи ти тільки говориш, коли тебе питають, а ти віруєш в Ісуса Христа? Знаєте, і люди зразу вірую, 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 вірую. Я вірю в Ісусика. Я вірю в Ісуса. По-різному говорять, вірую. Справді. А чи віриш? А коли спитатися людину, а в що ти віруєш? Які обітниці ти знаєш, що Бог обіцяв тобі? Що таке благодать? Що таке спасіння благодаттю через віру? Що таке народження з гори? В більшості люди не знають цього. При тому, що вони хочуть вірити, вони хочуть шукати Бога, вони хочуть спільноти з Богом. А хто не хоче, скажіть. Ви знаєте, все, що творив Ісус Христос на землі, це справді чудовим свідоцтвом. Він проповідував істину, розбиваючи всякі лжевчення, виявляючи лукаві серця. Він любив народ. Він прийшов за грішними, він прийшов, щоб перемогти діла дьявола. Він зустрічався з багатьма людьми. Він зціляв, бісів виганяв, звільняючи їх від тої темряви, в якій вони жили. Праведний Господь. Коли говориш з людьми, чи ти праведний, чи ти справді, якщо ти віриш, то ти маєш бути і праведний, люди шарахаються, кажуть, я грішний. То давайте прочитаємо Євангелію. Відразу почнемо. Віч... Зразу почнемо виявляти цю зброю дьявола. Він хоче, щоб ми завжди були грішниками. Він хоче, щоб ми завжди були непрощені. Він хоче, щоб ми завжди були жебраками, навіть перед Богом. І що ж написано? 1 Йоанна, 3 розділ, 7 вірш. Хай ніхто з вас, хай ніхто вас не зводить, хто чинить праведність, той праведний, як праведний і він. А в сьомому вірші, а в восьмому вірші говориться, хто чинить гріх, той від дьявола. І що тут скажеш? Хто чинить гріх, то нічого сказати не можеш. Хто чинить гріх, той від дьявола. Тому з'явився син Божий, щоб перемогти ці діла дьявола, щоб виявити діла дьявола, а нам дати істинне слово, слово від самого Бога. Він же ж і був словом, цей Ісус Христос, наш Господь, який прийшов і явив, що людям Бога. Того Бога, який любить, який готовий був пожертвувати Сином Своїм, аби ми отримали що? Спасіння, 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 щоб ми отримали свободу, свободу від гріха, від хворіб, від проклять, від бідності, щоб ми були вільні, щоб ми справді любили один одного, так як Він нас полюбив. Ось що заповів нам Христос. А ті, хто відкидають Слово, Ті, хто перекручують слово, ті, хто скривають обітниці, оці духовні закони, а як зцілитися? А як отримати цю свободу, про яку я щойно говорив? Які справді трактують Євангелію на свій лад, просто на свій лад, вони додумують щось. Вони беруть оце сім'ю Корнилія і починають говорити, що там були охрещені всі, навіть немовлята. Хоча Слово це не говорить. Вони придумують, додумують до Слова Божого що? щось своє, щоби зробити слово безсилим. Саме на це направлена зброя сатани. Це зрадники, які не те, що вони не тримаються Божого Слова, а вони. Відкинувши, перекрутили цю істину на свій лад, і вони, саме вони, володіють цією зброєю дьявола. Де? Та в церкві. Так, світ лежить в гріху, і ми те теж знаємо. Не треба вам це пояснювати. І дьявол там керує. Князь світу, він далі має владу над тими, хто йому дозволив мати владу над собою. Що ж приводить людину, яка в повному розумі, чуєте, в повному розумі закінчує школи. Закінчує вищі учбові, я вже давайте підемо далі. Вищі учбові заклади, яка пише докторські дисертації, яка досліджує космос, досліджує землю, досліджує, будемо казати, тварин, серце пересаджує. І оця людина, яка ну, розумна справді, яка має ну, багато знань, вона не може прийняти те, що сказав Христос. Що ж діється на ниві християнських церков? Що діється в твоєму домі, що діється в твоєму серці? Що діється в тобі? Адже вороги Христа це ж наші вороги, правда? Тому що ми увірували, ми прийняли Ісуса Христа за Господа, ми довірилися йому. Хто це, які відкидають істину Слова Божого? Хто вони? Чому відкидають? Чому скривають обітниці? Духовні закони та заповіти Христові. Ще раз і ще раз стоїть це питання. Як трактують Євангелію на свій лад, перекручуючи її, вони роблять Слово Боже безсилим? Виявляєте, Бога зробити безсилим? Адже ж сила Божа де вона? В слові, в Євангелії так написано.